В ефірі новини на D1 у студії Юлія Стасенко. Вітаю вас. Ми працюємо наживо і вже готові підбити підсумки середи, 9 вересня. І коротко про головне. НАБУ відкрило кримінальне провадження проти чиновників Дніпровської ради та компанії «Парк Сервіс Групи». У школах Дніпра примусово збирають персональні дані про дітей та членів їхніх родин. Полотна видатних імпресіоністів ожили у музеї українського живопису. Національне антикорупційне бюро України розслідуватиме парковочну аферу у Дніпрі. Про це сьогодні повідомив представник громадської організації «Громконтроль» Денис Селін на своїй сторінці у соцмережі. Детективи розглянули звернення активістів щодо створення паркувальної монополії в обласному центрі та відкрили кримінальне провадження проти компанії «Парк Сервіс Групи» та чиновників Дніпровської міськради. Їм закидають отримання неправомірної вигоди та зловживання службовим становищем. Нагадаємо, 2 вересня на останній сесії міськради всупереч вердикту апеляційного суду, який скасував плату за паркування, депутати протащили нове рішення про платні послуги, знизивши при цьому суму за годину стоянки з 15 до 10 гривень. Активісти кажуть, це рішення вони також оскаржуватимуть, адже, як і у попередньому випадку, передбачена законом процедура розрахунку та узгодження тарифу місцевими очільниками була проігнорована. Примусовий збір персональних даних у школах Дніпра. Батьки дніпровських школярів обурені анкетами, які їх змушують заповнювати в навчальних закладах. Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради роздає у школи анкети з 11 аркушів, в яких батьки учнів мають вказати особисту інформацію про членів своєї родини, ба більше. Ще й додати копію паспортів та ідентифікаційних кодів. Навіщо? Напередодні виборів міськраді знадобилася ця інформація та чи законно збирати її в школах, дізнавалася Таїсія Скрипник. Юлія – мати 2 школярів. Каже, щойно прийшли до школи, отримали анкети від міської ради. Хтось заповнив їх у друкованому варіанті, іншим сказали терміново зробити це в електронному вигляді на сайті. Кожен день напоминають про те, що товариші до п'ятниці, це звучало на минулій неділі, до п'ятниці обов'язково кожен заповняє електронну анкету і відписується лично вчителю. Юля продовжує, в анкеті вимагають безліч особистих даних. Номери телефонів, імейли, фактичне місце проживання, електронні копії паспортів, кодів та ще й електронний підпис, який дає згоду на обробку цієї інформації. Мене визмущає цей момент. Я просто уже не знала, кому обратиться, тому що учителя і директор, ніхто не говорить, зачем. Всі говорять, надо. Надо, і розумієте, що мене ще зацепило? Що надо до 4 числа. З 5 числа починається передвиборна кампанія. На сайті Дніпровської міської ради йдеться, що анкети необхідні нібито для програми «Безпечна школа». Після реєстрації на сайті діти отримують електронні учнівські квитки та перепустки до школи. Тобто, серйозно? Ради пропусків через турнікет я повинна передати свою конкретно якусь личну інформацію? Ну, не бачу в цьому сенсу. Вся інформація, яка необхідна для пропуска дитини, храниться в школі. І з цим абсолютно згоден чинний депутат міської ради Олександр Купрієнко. Він каже, насправді, те, що робить команда Філатова – збір особистої інформації про потенційних виборців. Депутати і сполком не приймали рішення о роздачі цих анкет. Це раз. Второе. Ніхто не має права запретити ученику приходити в школу. Всі дані, які є у ученика, вони подаються при поступленні в школу. Більше ніяких даних по закону України не потрібно. Тому не хвилюйтесь і не заповняйте, тому що ваші дані будуть використані в передвиборної агітації, сітки, підкупі або ще в чому-то в пользу Бориса Філатова. Опасіння депутата у прямому ефірі проєкту «Д1. Лінія захисту» підтвердила і юристка Ірина Моргун.
Я от аналізувала ці анкетки також з фото в мережі і бачила там зазначення, що суб'єкт Дніпровська міська рада має право передавати персональні дані третім особам, має право розповсюджувати їх. З таким зазначенням, якщо людина підписує цю анкетку, то право з'являється. От тільки як саме та яку інформацію міська рада використовуватиме, ніде не конкретизується, що й викликає подив, каже правозахисниця. Тож Ірина застерігає батьків. Ніхто не може змушувати їх передавати особисту інформацію. Це незаконно. Її можна надати виключно за особистим бажанням. Якщо ж через відмову заповнювати анкету дитині не нададуть перепустку до школи або учнівський квиток, потрібно звертатися до правоохоронців та правозахисників. Таїсія Скрипник, Андрій Лисенко та Олександр Клімов. Новини на Д1. Нацполіція контролюватиме передвиборчий процес. Про це заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков у зв'язку з початком виборчої кампанії. Міністр попросив кандидатів не порушувати правил агітації, не вдаватися до незаконних схем та оборудок і не розхитувати ситуацію на своїх округах. А також нагадав, що ці вибори проходять в умовах пандемії COVID-19, тож закликав дотримуватися правил карантину. Ми будемо жорстко реагувати на всі спроби побудови передвиборчих сіток, на підкуп виборців, на провокації та інші порушення. На жаль, інформація про такі намагання у нас вже з'являється. Епідемія набирає обертів. На Дніпропетровщині за добу виявили 80 нових випадків захворювання на COVID-19. Найбільша кількість – 56 хворих – зафіксовано у Дніпрі, 11 – у Кривому Розі, 3 – у Синельниковому районі та по одному випадку в інших містах та районах області. По Україні кількість інфікованих також зростає. За добу захворіло 2551 особа. Ви бачите, що зростає госпіталізація, зростає кількість заповнених ліжок. Тому, шановні українці, дотримуйтесь правил, правил нової реальності, які встановлені в нашій країні. Користуйтесь масками, дотримуйтесь дистанції, тримайте чистими руки. На Дніпропетровщині наразі 4 великі спалахи коронавірусної хвороби. Зокрема, 46 випадків ковіду серед слухачів курсів, дільничних інструкторів та викладачів Дніпропетровського університету внутрішніх справ. 4 нових хворих у Дніпропетровському геріатричному пансіонаті. Також 6 випадків коронавірусу виявили у співробітників Центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Та 3 серед педагогів 137-ї школи Дніпра. Всі спалахи на контролі обласного департаменту охорони здоров'я. Проводяться протиепідемічні заходи. Там визначили коло контактних осіб та організували медичне спостереження за ними. В обласній лікарні Мечникова для надання допомоги хворим на коронавірус наразі задіяно 2 відділення. Головний лікар Сергій Риженко розповів, додатково відкриють ще 4, всього на 190 місць. Поки відкрита реанімація сепсиса на 15 коек. Це повністю оснащена реанімація, яка лечить завжди у нас найтяжких хворих, підготовлений кадровий потенціал. І ще 5 відділень будуть працювати як терапевтичні для оказання допомоги всім хворим з пневмоніями в нетяжкій формі. Наркотики на півмільйона. На Дніпропетровщині СБУ викрила торгівців метадоном. Психотроп скуповували по всій Україні, а збували його через так звану систему закладок. Гроші від клієнтів отримували на спеціально відкриті банківські рахунки. За оперативною інформацією, за такою схемою група наркоділків працювала упродовж 2 років. Щомісяця збували метадону на понад півмільйона гривень. Наразі 4 зловмисників затримали. Під час обшуків вилучили розфасовані психотропи, гроші та інші речі, що підтверджують факт торгівлі забороненими речовинами. Оперативні дії проводили одночасно у Нікополі та Кам'янському. Ділкам загрожує ув'язнення строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Сліпому сюди не можна. Нещодавня історія незрячого киянина Руслана Рубеля, якому відмовили у відвідуванні басейну, вкотре привернула увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Для них і досі не створили відповідної інфраструктури, їм бракує соціального захисту, а нерідко і нормального, адекватного ставлення співгромадян. Чому в головах чималої кількості українців і досі живе викривлене уявлення про потреби незрячих співвітчизників, розбиралися наші журналісти. Об'єкт підвищеної небезпеки. Саме так пояснили незрячому плавцеві з Києва Руслану Рубелю відмову у відвідуванні басейну «Олімпійський стиль». Але що саме за небезпека чатує на досвідченого спортсмена – загадка. Позвонив, записався, сказав, що я незрячий, хочу прийти в ваш басейн. Плавать. Да, конечно, приходите. Как только я пришел, сказал, что я буду сам ходить, администратор перезвонила замдиректору, его зовут Руденко Виктор Петрович, категорически сказал нет. Прояснити ситуацію на камеру представники басейну відмовляються. Натомість заступник голови Всеукраїнської громадської організації інвалідів Українське товариство сліпих Михайло Новосецький каже, проблема не нова і надто болюча. Адже служби супроводу в Києві просто не існує. Безумовно, це дискримінація осіб за соціальною ознакою. Тобто сліпий і люди, чиновники, які відповідають за той чи інший напрямок роботи, якщо він сам не впевнений, що незряча людина там не може, то він тебе не пустить і тобі треба доказувати, ходити десь тижнями, інколи місяцями, щоб тебе пропустили до звичного діла. Адже наші люди, певні, я не кажу, що всі, одні є там дуже добре плавають, і є і кандидати в майстри спорту. Ситуація з Русланом красномовно ілюструє загальний зріз буднів незрячих людей в Україні, переконує пан Михайло. Більшість чиновників і досі живуть в радянській парадигмі уявлення про потреби людей з інвалідністю і вадами зору, зокрема. Їх вже не ховають від громадськості, але й назустріч їхнім потребам не надто поспішають. Практично ніякої відповідальності немає. У нас починається після цього так хождіння по мукам, йдемо до начальства, потім ще до вищого начальства, інколи кажуть, принеси довідку, а на ту довідку принеси ще одну довідку. От я вам скажу таку річ. От до цих пір не прописана можливість, скажімо, проїхати в метрополітені з собакою-поводирем. Чому? Потрібно пройти масу інстанцій, щоб тебе пустили в метро з такою спеціально навченою собакою. Свого часу з собакою-поводирем до метро не пускали й Анатолія Варфоломієва. Нині він – один з лідерів збірної України з паратріатлону. Переконує, час відмовитися від міфів та стереотипів давно настав. Якщо людина є самодостатньою, вона може приготувати собі поїсти, прибрати сама вдома, там, не знаю, справитися зі своєю дитиною, то, в принципі, людина може з тростиною самостійно пересуватися будь-де і будь-як. Мені досить, як і Руслану, і будь-якій незрячій людині, прийти до басейну пару разів з тренером або з гайдом. І ми вже вивчаємо маршрут, ми заходимо в басейн самі і навіть не потребуємо допомоги гайда і тренера. Вони досить соціалізовані і нормально себе почувають в басейні. Це як звичайна людина, якщо вона не вміє плавати, їй теж треба допомога потрібна в басейні. І якщо людина перший раз прийшла в басейн, їй теж зазвичай показують, де душова, де роздягальня, як куди пройти. У великих містах незрячі люди проживають та облаштовують побут переважно біля спеціалізованих центрів. Лише одиниці мають сміливість і терпіння кидати виклик системі, відстоювати власні права та вимагати зниження так званого рівня бар'єрності. Прийде час, коли буде все гораздо краще і міст буде доступен, і ми зможемо ходити не тільки в басейн, везде, де нам захочеться, і посещати театри без препятствий, кінотеатри, музеї, виставки. Це дуже важливо. В Україні, за різними даними, проживає близько 300 тисяч людей з вадами зору. 40 тисяч з них – тотально незрячі. Та попри таку вражаючу кількість, тактильно направляючими доріжками, зебрами та звуковими світлофорами обладнані в кращому випадку лише центри великих міст. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1».
Кожні 40 секунд у світі хтось накладає на себе руки. Так, щороку внаслідок суїциду гине близько 800 тисяч людей. Більшість із них – чоловіки, 79%. Про це сьогодні на прес-конференції говорив психіатр Костянтин Хохолєв. За словами фахівця, в Україні за останні кілька років кількість самогубств зросла. Передусім через фінансову кризу та війну на Донбасі. А нині через проблеми, пов'язані з пандемією коронавірусу, самоізоляцією та втрату роботи. Загалом топ причин суїциду займають сімейні конфлікти та розлучення. Більшість тих, хто звели рахунки з життям, говорили своїм близьким про свій намір. Відтак, напередодні Всесвітнього дня запобігання самогубством медики радять бути уважними до своїх рідних і звертатися до сімейних лікарів або за кваліфікованою допомогою психіатрів. Когда мы начинаем что-то подозревать, нужно быть с ним. Нужно выиграть время, потому что время тоже лечит. Стараться оградить от употребления алкоголя и психоактивных веществ. Вообще, самый простой рецепт и самый универсальный рецепт – это нужно разговаривать. Нужно много разговаривать, критиковать, призывать к благоразумию малоэффективно. По всій лінії розмежування – тиша. Штаб операції об'єднаних сил повідомляє, станом на ранок російські окупанти не порушували режим припинення вогню на сході України. Втрат та поранень у лавах наших захисників немає. Українські воїни продовжують нести службу та готові надати відповідь на будь-яку провокацію з боку ворога. Окрім цього, для мінімізації наслідків артилерійських обстрілів попередніх років, рятувальники об'єднаних сил проводять роботи з відновлення пошкоджених житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Тільки за минулу добу завершено ремонтні роботи 15 будинків. Ще на 28 об'єктах роботи тривають. Магія імпресіонізму. До Дня міста в Музеї українського живопису відкрилася нова виставка. У трьох залах розмістили картини 20 дніпровських художників. А у новій діджитал-галереї «Арт-Арея Дніпро» ожили полотна засновників імпресіонізму. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. На стінах Музею українського живопису 45 полотен. Мистецтвознавці кажуть, це найяскравіші представники сучасного імпресіонізму у Дніпрі. Роботи на виставку відібрали на конкурсній основі. Тут у нас наші дніпровські майстри – Леонід Антонюк, Олександр Саміленко, там, Ігор Зайцев, Юрій Євдущенко, ну і багато інших. Для художниці-аматорки Ірини це перша виставка, хоч пише вона вже 10 років. Зізнається, невимовно щаслива від того, що її твір серед робіт видатних майстрів міста. Каже, завжди з захопленням підглядає, як творять колеги. Вот хочется подойти, какое-то больше задержаться, посмотреть, какое-то хочется вернуться, где-то хочется присмотреться близко и узнать, как художник накладывал этот слой краски. Оригінальні роботи музейники доповнили цифровими. У сусідній залі, яка нещодавно перетворилась на діджитал-галерею, проходить експериментальна цифрова експозиція. Тут оживають картини Огюста Ренуара, Едгара Дега та Клода Моне. Відеоряд розділили на декілька тематичних блоків, які занурюють глядача у вир барв та образів, що поступово переходять з одного полотна в інше. Наш відеоарт, він не має на меті створити якийсь мистецтвознавчий наратив, який буде щось пояснювати, давати якесь трактування. Тут ми з вами під плином музики та динамічної картинки зможемо самі для себе здійснити такий процес осягнення такого блискучого і по-справжнього визначного напрямку у історії світового мистецтва, як імпресіонізм. Діджитал-інсталяцію робіт світових майстрів та оригінальні роботи дніпровських художників у Музеї українського живопису можна побачити з 9 по 23 вересня. Інна Таранець, Олександр Клімов, новини на Д1. У п'ятницю 11 вересня о 18:30 на стадіоні «Метеор» у Дніпрі відбудеться матч другого туру чемпіонату першої ліги України з футболу. ВПК «Агро» з Вишневого, представник нашої області, поміряється силами з Луцькою Волинню. Напередодні поєдинку зі складу ВПК «Агро» за різних обставин вибула низка ключових виконавців. На підготовчому до протистояння етапі тренерському штабу команди довелося напрацьовувати нові тактичні схеми та ігрові зв'язки футболістів.
в нормальном настроении подходим, а куда деваться? Это футбол. У нас в команде не 11 человек, а в заявке 23. Поэтому есть сегодня шанс для молодых ребят. Пусть выходят, доказывают свою состоятельность на футбольном поле. Едет к нам хорошая команда, квалифицированная, с хорошими исполнителями, хорошие боевые качества. Нам нужно выложиться на 200%, чтобы, конечно, порадовать своих болельщиков. І про погоду на четвер синоптики прогнозують: протягом дня буде сонячно, вітер південно-західний до 9 метрів за секунду. Температура повітря вранці 12 градусів, вдень потепліше до 29. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Стасенко. Міцного вам здоров'я, бо це зараз особливо актуально. І давайте приділяти більше уваги один одного. На все добре, побачимось.